4, 3, 2, 1. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» розпочинається в середмісті Хмельницького. За кілька хвилин після старту першим до фінішу прибігає учасник Сергій Везденецький. Розповідає, біг за загиблого товариша, з яким навчався у військовому ліцеї. Він в ЗСУ потрапив як доброволець, тобто він не мав якоїсь певної військової спеціальності. 25 років, повних 25 років, ми з ним однолітки. В пам'ять про свого загиблого чоловіка бігла хмельничанка Оксана Климова. Чоловік взагалі мій був сам військовий, він закінчив Харківський військовий університет. Він був ракетчик і він прослужив 25 з половиною років в Збройних силах. І він був в 128-й бригаді горно-штурмовій, командир взвода. Так сталося, що вони потрапили під обстріл, він мав перевести взвод на інше місце, але з ним було тільки двоє чоловіків, які також загинули, на жаль. До забігу долучились і хмельницькі школярі. Я бігла за друга мого батька. Я знаю, що це був хмельницький боксер. Я вирішив, тому що щоб згадати наших героїв, які померли за нас. Я там ходжу на дзюдо і я хотів долучитись. Загалом в пам'ять про полеглих захисників сьогодні бігли близько 300 хмельничан, які отримали пам'ятні медалі. Дистанція 2 кілометри, розповідає начальниця обласного управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Ми говоримо, що це навіть не забіг, це коло шани, яким саме ми згуртовуємо людей для того, щоб вони вшанували наших героїв, для того, щоб об'єднати родини наших ветеранів, сім'ї загиблих. Сюди приходять друзі, тут зустрічаються і ми всі разом вшановуємо пам'ять наших героїв. За її словами, в Хмельницькому всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» проводять вже вшосте. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.